Всім привіт! З вами опять же Хитручкин двор. І я вам по быстрому розкажу, як я делаю бодягу для, для курей. Перепилом ми сюди не беремо в учет. Значит, э, аберкосу. Валом у нас є оберкоси, падає, сиплеться, Що ми консервіруємо, варим варимо варення, що здаємо. Аберкоси дуже багато. Ось вот така кастрюля у мене на два відра. Вчора вечора я зібрала, що посипалось. І пустила вона там та жижу, вже сок, все. Зараз я це все забадя. Сюди просто добавлю ячменя дерть і пшениці дерть. Кукуруза тут взагалі не працює. Все це пережмакається, косточки отдільно вибраться. Звісно, е, вони осядуть, а це все подушкою буде, підніматися і можна накрити його пленкою, пускай воно набродить. Десь тут, навіть в поміщенні, де я роблю компюкарма. И будет у нас даже вот такая вещь. Значит, далее. И вариант такой. Вот варила я компот. Осталась у меня жижа. И робила хлебный квас. Остався хлеб и изюм. Все это тоже перебодяжуется. Добавляется туда ячмень, пшеница. И сейчас жарень у нас. Проживаю я на Украине. Жарень. Июнь месяц. Все, це воно перебродило дня 3. Ну, надо помішувати, щоб ці спирта виходили. Помішували, помішиваем. Ну, шапка піднімається. Надо, щоб ці спирта вони виходили. Вони все одно вредні будуть для куриці. І все. От, приблизно, 1,5 літри Я делаю замес на 50 курей. же ж само. І добавляю ось таку жижу до корма. У мішках у мене сухий зроблений корм. То есть комбі в домашніх условиях, ви бачили, ми ділимо вже бет... в бетону перемішуємо, і такі бумажні мішки, і все, воно храниться. А тут вже, ви бачите, забодяжила я це все діло, замішала. І з пророщеною пшеничкою це я дам своїм курочкам. Цыплятам уже замес сделала. Вот такие вариант. В селиту можно делать яки с вишней, яки вот персики сейчас начнут сыпать, даже и яблоки. Ну яблоки можно давать кроликам. Люба ягода, люби компоти, что у вас остается, делайте. Но ну, там делается совсем по-другому. Там зерно, то есть, дерьть, дрожжі, можно ложку сахара ставить. Ну, от есть ягода, и я бачу великі хорошие показатели по цыплятам, по птице. Хочете воспользуйтесь моими советой, парадой? Советом? А хочете ні. нет. Вот и все. Є у мене мої друзі, які би хотіли побільше знати інформації, чим я кормлю свою птицю, от я вам і розказую. Всього вам доброго, пока!